Це гуманітарний штаб на вулиці Лесі Українки в Копиченцях. В одному з приміщень будівлі облаштовують коворкінг-центр. Кімнату, де згодом працюватимуть люди, раніше використовували як склад, розповідає керівник гуманітарного штабу Арсен Келічавий. Ми тут зберігали гігієну, але ми відчули запит від людей, які до нас приходять, від переселенців, що їм немає де, наприклад, працювати, навчатися. Тому ми вирішили спробувати знайти ресурси для того, щоб зробити на базі штабу в межах цієї кімнати коворкінг. Будівлі близько 100 років, каже Арсен Келічавий, тому в кімнаті довелося зробити капітальний ремонт. Ми зняли підлогу, тому що вона була в непридатному стані. Були там тріщини в стінах, не дуже ефективна система опалення, не було електричної проводки якісної. Тому ми це все змінили, оновили для того, щоб кімната відповідала сучасним нормам коворкінгу. Поки в кімнаті, де буде коворкінг-центр, роблять ремонт, люди працюють в іншому приміщенні штабу. Сьогодні тут на дистанційному навчанні Олексій Головенко з Краматорська. Він студент Донбаської державної машинобудівної академії. Дуже складна ситуація зі світлом і неможливо нормально займатися в домі, в якому я зараз живу. Тому приходжу сюди і сиджу на парах. Коворкінг-центр забезпечений 2 генераторами, каже Арсен Келічавий. Закуплені нашими американськими партнерами, тому для діяльності коворкінгу ми будемо мати всі необхідні ресурси. Де взяли гроші на облаштування коворкінг-центру, розповів голова Копиченецької громади Богдан Келічавий. У нас дуже багато різних сторін, звідки ми залучили кошти. По-перше, ми виграли грант в організації World for Ukraine. Я виступав в Жершові, і ми отримали грант на перших 5 тисяч доларів. Презентацію цю готувала моя дружина Марійка, і вона також фандрезила кошти в Канади, в канадських своїх друзів. І також ми отримали ноутбуки з міста Брюге в Бельгії. Багато з них ми вже роздали, але 6 залишили для цього коворкінгу. І також меблі, які ми будемо там закуповувати і використовувати в коворкінгу, виготовлятиме наше релоковане підприємство з Харківщини. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.